Наскільки дієвою став саміт Веймарського трикутника? Про це поговоримо далі. До нашого ефіру долучається Максим Джигун, політичний аналітик. Він завітав до нас у студію. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Чого можемо чекати від цієї зустрічі, від Веймарського трикутника? Яка юрисдикція, які повноваження? Ну, повноважень як таких на рівні, наприклад, міжнародних інституцій немає, цей формат комунікації. Це радше пошук спільних точок дотику між цими трьома державами. Але разом з тим, попри відсутність якогось формального впливу, скажімо, на інституції, до цього трикутника входять як мінімум дві країни, які є лідерами Євросоюзу, як в економічному плані, так і в військовому в тому числі. І це ті держави, які формують порядок денний як Європейського Союзу, так і в тому числі НАТО. Ми спостерігаємо протягом тривалого часу, що одним із головних лобістів України на Заході є президент Польщі Анджей Дуда. І я впевнений, що він був, знаєте, головною рушійною силою в тому, аби змінити взагалі підходи і світогляд таких доволі консервативних Шольца із Макроном в контексті підтримки України. І на це є зрозуміле пояснення. Дуда розуміє, що захист України – це захист Польщі. І у своїй внутрішній комунікації на польське суспільство Дуда постійно говорить, що ми витрачаємо кошти, ми надаємо фінансову допомогу, ми прихищаємо українців у Польщі для того, аби ми не витрачали найдорожчий ресурс нашої держави. Це людей, які аби не вступали у війну. І він розуміє важливість ось цих лобійських зусиль для Німеччини і Франції. Що ж стосується цих двох держав, ми бачимо, що там є певні дискусії внутрішні, на політичному рівні, внутрішньому. Є питання щодо настроїв суспільства. Наприклад, в Німеччині 55% німців вважають, що найближчим часом Україні не потрібно давати якоїсь чіткої перспективи вступу до НАТО. Але разом з тим, ми ж розраховуємо, що це сильні світу цього, і це лідери, які повинні демонструвати свою можливість впливати на процеси і брати на себе відповідальність. Ну от, скажімо, політичні лідери, вони для того і потрібні, аби вирішувати складні питання, коли все йде не зовсім так, як би того хотілося, і коли є чергові виклики. І отут, мені видається, дуже важливо донести Шольцу і Макрону, що окрім якихось вподобань суспільств, там, чи французького, чи німецького, є ще об'єктивна картинка, і є ще об'єктивна загроза для цих же держав. Тому що, скажімо так, Росія є ядерною державою. І казати, що ми знаходимося тут з Заходу, тому нам нічого не загрожує, ми можемо спокійно почуватися. Ця модель не працює. Країна, яка має ядерні боєголовки, може влучити в будь-яку із країн світу, не говорячи про Європу. Це і інші континенти можуть бути. Тому тут, звичайно, безпека України і захист України – це і захист цих держав. І я дуже сподіваюся, що і Шольц, і Макрон, про Дуду говорити не будемо, він однозначно схильний до України, вони все-таки змінять дещо свій погляд на ситуацію нинішню, і результатами буде те, що ми, ймовірно, отримаємо додатково двох союзників щодо гарантій безпеки. Але разом з тим дуже важливо, аби ось ці гарантії безпеки не стали альтернативою вступу до НАТО. Тобто зараз наші всі зусилля мають бути спрямовані на те, аби ми з одного боку отримали ці гарантії безпеки, яких ми так потребуємо, але разом з тим, щоб нам, знаєте, не заговорювали зуби і не розповідали, що це буде замінником нашої інтеграції і повноправного членства в Північно-Атлантичному альянсі. От цікаво, сказали німці, що половина суспільства проти того, щоб ми входили в НАТО. А що їх насторожує? Чого вони бояться? Дивіться, я думаю, що найбільше насторожує російське лобі в Німеччині. Я кілька днів тому бачив на Більді матеріал від оглядача, який розповідає про шалений неуспіх українських наступальних дій, про знищені десятки одиниць техніки. Хоча українські командири, скажімо, наших батальйонів, наших бригад кажуть, що цього й близько немає. Тобто ми розуміємо, що Німеччина протягом десятиліть просто була ключовим економічним партнером Росії. Північні потоки, відкриття російського бізнесу в Німеччині і навпаки, дружні рукостискання і вечері Меркель із Путіним, закриті насправді двері Україні в НАТО від Меркель у 2008 році через дружбу із Путіним. Ось ці всі речі, вони впливають на глобальне сприйняття світу і цієї війни німцями наразі. Звичайно, зараз Україна змінює, скажімо, позиції. Україна стає суб'єктною, Україну починають чути, в тому числі в країнах Європейського Союзу, і картинка дещо змінюється. Але все ж таки попереду багато роботи, і роботи в переконуванні і позбавленні західних суспільств тих міфів, які їм десятиліттями нав'язувала російська пропаганда.
А як переконувати, коли Шольц – це країни з парламентським правлінням, і Шольц так само думає про те, що кажуть його виборці. Ви кажете, Франція теж, вона має російське лобі, це дві таких країни. То вони, як, виходить, вони балансують між реальністю, реальною загрозою. Але в цьому контексті це суспільство, воно ж не може не бачити Каховську ГЕС. Трагедію. От те, що ви казали, що вони не вірять в загрозу ядерного удару по їхніх країнах. Але після цього теракту вони можуть повірити, що може таке статися? Ви знаєте, дуже сумно доходити до тих висновків, що західне суспільство спостерігає за війною в Україні як за певним реаліті-шоу, яке можна ввімкнути по телевізору, подивитися, зжалитися над людьми там і тваринами, які гинуть, виключити і повернутися до свого безтурботного заможного життя. І оце величезний виклик. І якщо ми прослідкуємо за рівнем підтримки західними державами України, то піки ось цих і фінансових вливань, і військових були якраз після того, коли з'являлися факти жахливих трагедій. Ми бачили Бучу, після того взагалі перестали говорити Шольц і Макрон про перемовини з Путіним і збереження обличчя російському диктатору. Коли ми побачили там трагедію, яка відбувалася на Харківщині, чергові були пакети допомоги. І от якесь таке, розумієте, точкове абсолютно сприйняття цієї війни в залежності від конкретних лих, які з'являються в нашій державі. І Каховська ГЕС мала би стати ще одним тригером. На жаль, мова дипломатії не дуже працює, як ми бачимо, і набагато ефективнішими виявляються ті жахіття, які росіяни створюють на нашій державі. І коли вони стають публічними, коли вони стають явними, ось тоді сколихається свідомість там і німців, і французів в тому числі, і вони стають більш схильними до того, аби підтримувати Україну. І от це парадокс, що у 21 столітті ми маємо переконувати наших друзів, здавалося б, наших партнерів не мовою дипломатії, перемовин і компромісів, а от подібними речами, які трапляються не в останню чергу через зволікання власне європейських країн і не тільки європейських. І от реакція насправді на цю трагедію на Каховській ГЕС, вона є дуже поганою, тому що вона квола, вона не відповідає тим викликам, які постали перед Україною і перед Європою. І ви вже згадували Більд, і так само журналіст цього видання двічі питав в інтерв'ю президента, а докази, що це Росія? Знову ж таки, ви сказали, що не можна допустити, щоб вступ НАТО замінили гарантії безпеки. А чому? Чому не можна? Ну, тому що гарантії безпеки, вони проявляються зазвичай в якійсь конкретній фінансовій, технічній, військовій допомозі, а вона має тенденцію до закінчування. І це один фактор, а інший – це те, що вступ до НАТО, він є сам по собі гарантією безпеки. Тобто навіть не маючи величезних вливань коштів фінансових і ресурсів якихось технічних, сам факт вступу України до НАТО, він вже є достатньою гарантією безпеки, аби Росія, як головний демон цього світу сучасного, не наважувалася на подібні провокації і терористичні акти проти української держави. І, звичайно, ми будемо прагнути вступу до НАТО. Ми розуміємо, що є низка країн, які не хотіли б нас туди доєднувати, принаймні в найближчій перспективі, там 5-10 років, сподіваючись, що це утихомирить якось Путіна. От досі є такі гравці. Я переконаний, що Макрон є одним із них. До речі, якщо прослідкувати за його публічним заявами, то на днях він сказав, що от Україна проведе контрнаступ, ми сподіваємося, що він буде дуже успішним, і після того ми зможемо сісти за стіл перемовин, на інших умовах уже спілкуватися з Росією. Не розуміючи, що позиція України однозначна. З Росією сідати за стіл перемовин можна лише для підписання акту капітуляції цієї терористичної держави. Тому що Росія ніколи не відмовиться від своїх планів самостійно, і її потрібно змушувати до цього миру на умовах України. Я вам скажу, що навіть цей папір не факт, що буде щось вартувати, але все ж таки гарантії безпеки. От Литва свого часу вступила в НАТО, але плану безпеки не мала, і тільки через 6 років вона отримала розписані гарантії. Тут я погоджуюся з нашим президентом, що просто світ треба перебудовуватися, і світ, як би це пафосно не звучало, він не встигає за Україною, і зовсім геть треба архітектуру безпеки переглядати. Його умова, якщо не буде конкретних
планів до НАТО він не поїде як на саміт. Як ви це оцінюєте? Ну, я вважаю, що це дуже якісна форма політичного, дипломатичного тиску. Ми бачимо, як позиція української держави докорінно змінилася за останні цих 14-15 місяців, тому що до повномасштабного вторгнення, будемо відвертими, Україна була радше об'єктом міжнародної політики. Це була держава, якій скоріше вказували, як діяти і, ну, знаєте, сприймали за другорядного абсолютно гравця. Тепер же Україна на порядку денному усього світу. Досі шпальти ЗМІ міжнародних великих, вони рясніють новинами про Україну. Випуски CNN там чи інших якихось світових медіа розпочинаються з України. Україна – це глобальний зараз суб'єкт міжнародної політики. Ми, можливо, самі до цього не дійшли, але Україна в подальшому буде одним із гарантів взагалі світової безпеки. І цього не варто уникати. Президента України... Тоді треба створювати навколо України новий якийсь союз. Те, що пропонувалося десь менше ніж рік тому, Британія, Польща. Так, до речі, це хороший шлях, але мені видається, що він такий, знаєте, довгостроковій перспективі кількох десятиліть. От, власне, прояви м'якої сили, там, українських домів в різних державах. Як це роблять, принаймні, Сполучені Штати, це робить Британія, це робить Канада. Тобто це поступовий, м'який, довготривалий вплив. І ми над цим будемо працювати. Звичайно, він там вимагає ресурсів додаткових, великих доволі, фінансових. Але разом з тим, це довга гра. Та, нам потрібна безпека тут і зараз. Тому, якщо ми прослідкуємо, ну, головним гостем на саміті групи семи був президент Зеленський. Так, я зверну увагу і на позицію його територіальну. Він сидить в центрі, навколо нього точиться дискусія, до нього прислухаються. Тобто, це прояв того, що українська держава все-таки посилюється і виходить на ось цей серйозний рівень. І я думаю, що для багатьох лідерів країн НАТО було би, знаєте, таким політичним ляпасом, якби президент Зеленський туди не завітав. І оце форма такого впливу, який дійсно схиляє інші держави до того, аби бути більш схильними до України, аби розглядати ті варіанти, які підходять в першу чергу нам. Тому що НАТО багато в чому залежить зараз від успіху України на полі бою. Перервемося для сюжету, який підготували мої колеги, про НАТО. Поки Захід обговорює формат нових гарантій безпеки для України, чимало військових експертів сходяться на тому, що найбільш надійною гарантією буде вступ до НАТО. Інакше Путін не припинить спроби відібрати частину територій та встановити маріонетковий уряд. Яка можливість приєднання України до Альянсу під час війни, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Про нові гарантії безпеки від Заходу Київ говорить уже рік. В ідеальному світі це мав би бути відповідник 5 статті НАТО. У випадку нападу країни-підписанти зобов'язуються надати всю необхідну допомогу аж до введення військ. Але формат нового безпекового договору досі не узгоджений. Чи це будуть двосторонні угоди з різними країнами, чи одна велика домовленість між Києвом з одного боку та державами Заходу з іншого. Втім, низка західних експертів наполягає, що жодні гарантії не зупинять Путіна як членство в НАТО. З огляду на історію, це єдине дієве запевнення, що Росія не наважиться розгорнути військовий конфлікт. Якби країни Балтії не перебували під захистом НАТО, то Росія би вже спробувала відібрати територію і в них. Ми побачили, що сірі зони – це насправді зелене світло для Росії. Якщо не взяти під захист країни, Путін їх не залишить в спокої. Отже, в майбутньому, щоб не допустити війни в Європі, ми мусимо прийняти Україну в НАТО. Необхідність членства в Альянсі вже не викликає сумнівів у аналітиків. Але залишається питання, коли це має статися. Історики вказують, наприклад, після воєнної Німеччини. До НАТО її прийняли частинами. Спочатку Західну, поки Східна була підконтрольною СРСР, а після воз'єднання членство в Альянсі розповсюдилося на всю країну. Але так було лише одного разу і на самому початку створення НАТО. Далі чи не головним правилом стало не приєднувати країни зі спірними територіями. З мого досвіду участі в засіданнях щодо політики відчинених дверей протягом 3 років, мені очевидно, що НАТО не збирається приймати нікого з окупованими територіями. Насправді, на цих засіданнях це називали путінським вето. Якщо він відкушує шмат країни, то знає, що вона не стане частиною НАТО.
За час війни Захід показав свою гнучкість з багатьох питань. Навіть сучасні винищувачі вже на підході. Та щодо НАТО, наймовірніше, лідери залишаться консервативними. І членство в Альянсі можливе для України лише після закінчення війни. Зважаючи на все, що ми надали Україні, безпека НАТО зараз на кордоні України та Росії. І ми мусимо зробити все, щоб таке більше не повторилося. Є розуміння, що Україна не отримає членство, поки йде війна. Але на Вільнюському саміті мусить бути наданий чіткий шлях до членства. Для вступу до Альянсу потрібна згода всіх його учасників. Зараз це 31 країна. А за даними Офісу президента Зеленського, поки що є підтримка 20 членів НАТО. І на майбутньому саміті у Вільнюсі, який відбудеться вже за місяць, Києву не варто чекати запрошення до приєднання. Зате дуже вірогідно, що Україна отримає чітку дорожню карту вступу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. І продовжуємо розмову з Максимом Джигуном, політичним аналітиком. Тобто до завершення війни ніякого НАТО з війною не беруть країни в НАТО. НАТО дуже гнучка інституція насправді, і попри те, що кажуть, що НАТО це таке військове об'єднання лише для оборони і для подібних справ, це неправда, це глибоко політизована інституція, де багато що важать політичні перемовини і політична воля окремих держав. Справа в тому, що і в країн НАТО є чимало проблем, скажімо, з приводу захисту їх Північно-Атлантичним альянсом. Приміром, частина території Сполучених Штатів, якщо не помиляюсь, це саме Гаваї, не захищаються НАТО. Заморські території Франції не підпадають під дію НАТО. Територіальний якийсь конфлікт в одній з країн НАТО не призводить автоматично до втручання інших держав фізично на цій території. Тобто держава, яка знаходиться в стані війни, може просити від своїх союзників якоїсь військової, фінансової, технічної підтримки, але аж ніяк не вступу безпосереднього у війну. І от, власне, ці фактори наводять мене на думку, що при бажанні можна було би Україну брати до НАТО із нинішньою ситуацією, ну, звісно, після там контрнаступальних дій і закінчення цієї війни на умовах України, але навіть там за песимістичного сценарію, якби не вся територія повернулася до України, така дискусія могла би відбуватися і нас брати могли би. Але от повернемося до теми цих гарантій безпеки. Україна прекрасно розуміє, що тут зараз не до політичних таких дискусій, і багато держав, в принципі, не готові до них. Вони хочуть, знаєте, знаходитися в зоні комфорту і знати, що їхній виборець буде впевнений, що їхні лідери роблять правильні рішення, хоч вони і абсолютно не сприяють посиленню миру у світі чи стабільності в цих державах. Але Україна розуміє, що гарантії безпеки нам точно потрібні до вступу до НАТО. Це може бути довготривала історія. І, власне, через це зараз точаться дискусії навколо того, чи якими будуть ці гарантії безпеки. Наскільки вони будуть об'ємними? Наскільки вони будуть довготривалими? Багато розмов зараз у західних медіа про так звану ізраїльську модель гарантії безпеки. Я, чесно кажучи, коли це чую, мені стає трошечки погано, тому що я знаю, що таке ізраїльська модель безпеки. Це домовленість між Сполученими Штатами і Ізраїлем, розрахована на багато десятиліть, із фінансуванням на 10 років у 38 мільярдів доларів. Україна за цей рік війни використала більше ресурсів і зброї. Ізраїль – це держава, яка знаходиться взагалі в іншому контексті війни. Вона не воює із найбільшою державою світу, із однією з найпотужніших в економічному плані, ну, військовому мається на увазі. І це держава, яка воює з терористами. І нам цей варіант точно не підходить. І ми маємо, знаєте, медійно, публічно від нього максимально відхрещуватися і казати, що альтернатив і якихось аналогів війни Росії проти України в світі в принципі немає. Тому гарантії безпеки для України мають бути абсолютно не схожими на гарантії безпеки для інших держав у світовій історії. Це інша ситуація, це інші потреби, це інше століття, інші взагалі виміри цієї війни. А навіщо нам так?
такі угоди такого типу, якщо в нас є ленд-ліз, така співпраця з Сполученими Штатами Америки? Ну, як ми бачимо, ленд-ліз поки що не вступив в дію президентом Байденом. Можливо, якісь там дрібні постачання були, але до серйозного такого рівня не дійшлося. Поки що американці намагаються обійтися програмами, які інші існують, зокрема через парламент, через інші асигнування із державного бюджету. І тут також питання політичної волі там того ж Байдена не включатися у ленд-ліз і ним допомагати. Інша справа, що не всі наші запити можуть бути покриті лише Сполученими Штатами Америки. Ми розуміємо, що там іде активна політична боротьба. До речі, як для політолога, мені дуже цікаво, що зазвичай там політичні вже кампанії розпочинаються десь за півроку, за там 6-8 місяців до початку виборів. В Сполучених Штатах вони вже активно продовжуються. І вони разом з війною в Україні, мені здається, почалися. Так. І в Росії так само. Тому що Путіна, це ж інструмент його був, і коли він обирався на другий строк, війна друга чеченська. Так, так. Тобто це такий спосіб зараз використати ось цю війну як привід для того, аби зміцнити свої позиції. І от американці відволіклися трошечки на внутрішні якісь свої проблеми. Нам же потрібна підтримка з усіх боків. І справа в тому, що є держави, які нам можуть дуже допомогти, окрім Сполучених Штатів. Будемо говорити, наприклад, про ось ті літаки. Ну, взагалі, от що могло би бути гарантіями безпеки? Президент сказав тиждень тому десь, що 50 систем Patriot були достатньою умовою гарантій безпеки. Та, ми розуміємо, що їх не так багато у світі, але це було би дуже серйозним аргументом на користь того, аби закрити небо над Україною і аби цивільне населення не страждало від цієї війни. 4 ескадрильї натівських винищувачів були би прекрасною також гарантією безпеки і доповненням до систем протиповітряної оборони. Інша справа, що нам там 48-50 літаків не зовсім вистачить. Пан Ігнат казав, що потрібно 200 для того, аби нормально почуватися. І отут я доходжу до думки, чому не тільки Сполучені Штати. Тому що якщо ми говоримо про винищувачі, ми знаємо, що у багатьох держав є інші зразки, аніж F-16, які нам також Австралія могли би... Австралія пропонує вже 50 штук Хорнетів, так, шершнів. 18, так. Так, шершні їх в народі називають. Поки що не знаємо, чи вони до нас прийдуть. Знаю, що над цією темою працює український посол в Австралії Василь Мирошниченко. Сподіваємося, що це принесе певні плоди. Але нам би це дуже не завадило, скажімо. Ми пам'ятаємо, як президент також літав до самі ту країн Північної Європи, яка відбувалася минулого місяця. І ось ми знаємо, що Швеція, яка прагне до членства в НАТО, володіє дуже прекрасними зразками зброї, такими як Saab Gripen, літаки, які насправді для України дуже підходящі за своїми характеристиками і могли би бути додатковою альтернативою для F-16. І от разом, знаєте, зі світу позбирати цю допомогу, і ми могли б забезпечити ось ці 200 літаків. Тому в контексті гарантії безпеки потрібно говорити про комплексний підхід, який не орієнтується на одну державу. Ніхто не знає, що буде після президентських виборів у 2024 році. Сьогодні соціологія показує, що з-поміж республіканців таким найбільш вірним кандидатом буде, ймовірно, Трамп, якщо, звісно, не сяде у в'язницю за свої численні злочини. І отут потрібно думати, що все ж таки політична підтримка, військова підтримка, вона може змінюватися в залежності від конфігурації і політичної боротьби, політичних змагань. Інший майданчик – африканські країни. Ми програємо там. Чехія пообіцяла, що вони плануватимуть там так роботу, співпрацю, щоб, знову ж таки, віддалити ці країни від Росії. Але наскільки це можливо? Насправді можливо. Мені видається, що таким важливим тригерним питанням в контексті країн Африки і їх ставлення до України була зернова криза. І тоді, коли українське збіжжя не змогло виїжджати з українських портів, ми, як українці, самі зрозуміли, наскільки впливовою Україна є у задоволенні продовольчих потреб світу, в тому числі африканських країн. І ми повинні посилювати там однозначно свій вплив.
вплив. Ми бачимо, що відкриваються посольства, які там роками просто не були присутні. І те, що Україна здійснює візити дипломатичні, зокрема, міністр закордонних справ Кулеба намагається там нав'язати якусь дискусію і взагалі альтернативну точку зору. Звичайно, ми там в медійному плані досі програємо, тому що Росія зі своїм ресурсом із нафти і газу змогла набагато більше зробити, але тим не менш ситуація також змінюється. Про іншого лідера КНДР хочу розпитати вас і про те, як міцно він хоче тримати руку президента, який вже мало б так відбутися, став би не рукотислим для всіх. Але поки що все ж таки тиснуть, а деякі міцно хочуть взятися за цю руку. А чим це може закінчитися, про що це свідчить? Ну, дивіться, з приводу російського диктатора, тиснуть руки йому переважно такі ж диктатори у світі, які ментально з ним схожі. Та, на щастя, Україна змогла домогтися того, що принаймні під час повномасштабного вторгнення перестали на щотижневій основі телефонувати йому Шольці з Макроном, запитувати, як справи в бункерного діда, але те, що він продовжує спроби посилити зв'язки з такими ж авторитарними тоталітарними державами, є небезпечним прецедентом, на який ми насправді мало як можемо повпливати. Ну, ми знаємо, що Північна Корея здавна славилася своєю, знаєте, історичною тяглістю і дружбою із Росією. Я пам'ятаю, колись натрапив на такий матеріал на російському телебаченні про те, що виявляється, там Північна Корея – це ледь не якийсь мегаполіс світовий з величезними будівлями і з сучасною економікою, що намагалися продати російському виборцю. Це доволі така потішна історія, але тим не менше вона існує. Ми знаємо, що Північна Корея в певній мірі постачала артилерійські снаряди для Росії під час цієї війни. Але найбільша загроза – це те, що Північна Корея – це ядерна держава, яка намагається розбудувати свій ядерний комплекс. А Росія – це держава, яка, так склалося, допомагає всіляким поганцям у світі ставати ще гіршими, в тому числі через ядерні різні програми. Та, і маючи в себе на території виробництва зі збагачення того ж урану, вони могли би тут знайти спільну мову для співпраці. Але в глобальному вимірі навряд чи це якось вплине на війну російсько-українську, навряд чи це посприяє посиленню глобальному Росії від держави, яка частину свого бюджету, левову, ну не левову, але доволі значну, генерує з крадіжки коштів хакерами північно-корейськими. Я нещодавно дізнався, що остання крадіжка північно-корейських хакерів відбулася в криптовалюті, і вони вкрали суму з якихось онлайн-ігор приблизно в 5 мільярдів доларів. І всі ці кошти відправляються на розробку ядерної зброї, на решту програм. Тобто держава, яка не може створити якоїсь додаткової вартості бізнесу, виробництва, експорту, займається з такими речами, і це є основою її виживання. Але обидві ці держави, вони підконтрольні Китаю? Китай дуже важливий гравець тут, і от це та держава, взаємодії Росії з якою потрібно побоюватися, причому серйозно. І Китай теж один з напрямків, де ми протягом багатьох років просідали, на жаль. У нас і не було посла там присутнього, ми не мали якихось системних політичних взаємодій. І Китай, безперечно, тут вибивається на фоні з цих всіх авторитарних країн, тому маємо посилювати там також взаємодію, тут немає жодних сумнівів. Я чому сказала? Тому що чи не Китай дав благословіння на це рукотискання міцне? Ймовірно, так. Ну, ми ж знаємо, що і, власне, Путін, він в більшій мірі залежний від Сі Цзіньпіня, і багато того, що ми бачимо в публічній площині, що він робить, це, власне, із волі китайського лідера. Пентагон говорить про те, що Росія використовує Близький Схід через Сирію. А в чому це виявляється і чого може досягти таким чином? Ну, щодо Сходу, ми бачимо, що ключова взаємодія Росії відбувається все ж таки з Іраном. Це держава, яка от входить до того клубу поганців світу цього, які намагаються вигоду, власну, отримати з будь-якої ситуації. В незалежності, є вона моральною чи аморальною, є вона спрямованою на посилення там людських цінностей, чи дуже часто навпаки. Ми бачимо, що Росія дуже активно використовує східні країни, Близького Сходу особливо, для того, аби забезпечувати імпорт певних заборонених підсанкційних товарів.
кулуарів. Тут ми кажемо і про Об'єднані Арабські Емірати, і про, до речі, той же Іран. Також Казахстан є серед лідерів постачання такого забороненого із третіх країн до Росії. І це для нас великий виклик. Справа в тому, що ментально Путін набагато ближчий із лідерами країн Сходу, які тяжіли завжди до авторитаризму, до таких абсолютно нелюдських якихось цінностей і особистого збагачення. Тому йому легше з ним знайти спільну мову. Там гроші є головним мірилом успішності домовленості, а не якісь інші фактори. І це та, скажімо, група країн, в якій Україна також, на жаль, не приділяла багато уваги і через це програвала. Але, власне, візит, знову ж таки, президента Зеленського під час візиту свого до Японії, під час засідання групи Семи, коли він зустрічався із шейхами, коли він спілкувався із саудитами, це, власне, є підтвердженням того, що ми розуміємо важливість стратегічну вибудови ось цих відносин і пошуку якихось альтернативних треків, які могли би мінімізувати взаємодію цих держав із Російською Федерацією. Працювати є над чим, тому що на День Росії в Об'єднаних Арабських Еміратах ми бачили вежу в кольорі прапору. Наостанок, на завершення нашої розмови. Рамштайн, Атакамс. Будуть, не будуть? І питання літаків. Закриють? Буде коаліція? З приводу Атакамс, важливий факт – це візит Ріші Сунака до Сполучених Штатів. От так склалося, що британці в цій війні були лідерами завжди. Справжні друзі України. Розпочнемо із танків. Ніхто танків не давав. Ріші Сунак рішення приймає. Давайте челенджери, починаємо. З'явилася коаліція після британців. Далекобійна зброя у вигляді ракети Storm Shadow. Саме британці дали, і після цього і французи заворушилися, і інші ймові країни. І я думаю, що під час візиту Сунака до Сполучених Штатів, до Вашингтону, однією з тем було саме створення коаліції з приводу ось цих далекобійних ракет. І, власне, я думаю, що Байден все-таки схиляється до цього рішення, і воно з'явиться. Щодо літаків. Дуже важливим питанням у створенні авіаційної коаліції є не лише фізичне надання нам літаків. Є питання навчання українських пілотів, причому на різних літаках. І от досі ми не знаємо, що нам дадуть там австралійські шершні чи шведські гріпени, але вже зараз потрібно домовлятися за навчання українських пілотів на літанні на подібних апаратах. Інша справа, як ви абсолютно вірно кажете, інфраструктура. Для того, аби цей літак злетів, особливо F-16, це дуже вимоглива, скажімо, зброя, яка потребує ідеальної поверхні. В умовах, скажімо, атак постійних на нашу військову інфраструктуру Росією, пам'ятаємо випадок із нещодавній із влучанням по аеродрому на Полтавщині українського, питання відбудови інфраструктури є критичним. Але окрім того, щоб збудувати інфраструктуру, її потрібно захистити. Тобто біля кожного такого аеродрому має бути система ППО. Вже не 50, треба буде трошки більше. Тому ми маємо говорити про цілий комплекс речей. І дуже часто Україна має працювати на випередження. І от ви правильно кажете, що світ дуже часто не встигає за тими темпами, які взяла Україна, зі своїм мисленням і зрозумінням того, яка має бути архітектура безпеки в Україні і світі на найближче десятиліття. Бо Україна бореться за життя. От і все. Головна різниця, так. І українці люблять свою країну. Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Було цікаво. Це був Максим Джигун.